З нами Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, як завжди, раді бачити вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Першим питанням хотіли вас просити зробити певний підсумок щодо тижня, але я так розумію, що події вже сьогоднішнього дня нас змушують ставити ось таке перше питання. Розкажіть, будь ласка, що сталося сьогодні? Сьогодні порівняно і ніч, ви бачили, була такою рідкою для нас, так тихою. Там запускав ворог все одну ракету з російського літака Х-59, яка летіла, ну і не було шахедів. Такі ночі стають дедалі рідшими для українців. Частіше ми чуємо сигнали повітряних тривог, от мається на увазі саме ударних дронів, які летять за вже звичними, навіть стало так, маршрутами для нас. І навіть зараз от з'явилася ще одна повітряна тривога. Летить в район Кіровоградської області, з Миколаївської в Кіровоградську летить щонайменше один шахет, можливо, група шахетів. Власне, балістика, як ви вже повідомили, на сході нашої країни. Шахедами б'ють фактично щоночі. Ми бачимо застосування від 10 і більше, так, от, такої кількості приблизної БПЛА. Інколи це буває і 75, як ви бачили на Київщині. Тому загроза дійсно є серйозною, і підготовка до неї теж йде серйозно. Ви бачите, що зростають можливості та ефективність мобільних вогневих груп, які сьогодні, ну, власне, стають тою основною силою, яка збиває шахеди різних типів, і 131, 136. Це та необхідність, яка нам потрібна була у такий непростий час, тому що якщо противник намагається дедалі більше засобів повітряного нападу застосовувати, зрозуміло, що більше витрачається зенітних керованих ракет, таких, які є для нас, скажімо, прямо дефіцитними, і радянські, і ті, що нам дають партнери. Тому створення ефективного ешелонованого ППО на сьогоднішній день є вкрай важливим. І одним із ешелонів є, власне, мобільні вогневі групи, які забезпечують сьогодні результат. І дійсно, і командувач повітряних сил дякує усім, хто долучається завжди мобільним вогневим групам усіх сил оборони, щоб наближувати ефективність збиття до 100%. Так, дякуємо за їхню роботу. Пане Юрію, поки ми з вами говорили, зникала тривога в деяких областях. Можливо, до завершення нашої розмови ми зможемо потішити глядачів хорошими новинами і сказати, що відбій лунає в переважній більшості областей. Пане Юрію, ми не можемо не запитати про те, що відбулося сьогодні у Кривому Розі, Дніпропетровщина. Лунали вибухи і працювала протиповітряна оборона. Розкажіть, будь ласка, трішки подробиць. Ну, я зараз не маю інформації щодо, власне, цієї ситуації, тому що ще надійшло до мене оперативно. Власне, по всій лінії фронту сьогодні є повідомлення про вибухи, особливо це Херсонщина. Там працює реактивна артилерія дуже часто. Ну, також не забувайте, що противник застосовує часто авіаційні засоби ураження. Це керовані авіабомби, які, ну, дуже багато застосовують по всій лінії фронту. Зрозуміло, що є більша активність авіації, коли дозволяють погодні умови, коли у ворога є певний якийсь стратегічний задум. Сьогодні, власне, порівняно з іншими днями, власне, ну, немає активності великої, ну, але зрештою бачимо, що з'явилися шахеди, і, можливо, буде декілька хвиль сьогодні саме цими ударними дронами. Пане Юрію, стосовно шахедів і боротьби з безпілотними літальними апаратами, ось ця нещодавня інформація про те, що нам передають 14 систем, наскільки я зрозумів, ЗРК, так, «Вампір», американці. Ось цих 14 систем – це багато чи мало? Що можна ось цими 14 системами, ну, там, перекрити або якось убезпечити, хоча б відносно? Розумієте, це таке питання, на яке можна двояко відповідати. Добре це чи погано? Ну, звичайно, це добре. Погано, що мало хотілося б більше. Так? Це ті, ну, системи, які вже були обіцяні, про які вже заявляли наші партнери. Інколи заява, яка була півроку тому на той чи інший тип озброєння, озвучена партнерами, її забувають, її повторяють ще раз, і всі, ну, сприймають це як щось нове. Тому, власне, ці системи, про які ви кажете, «Вампір», так, це теж засоби не
великого радіусу дії. Тому ну, 14, безумовно, посилять певний напрямок, можуть точково використовуватись кожна з систем на якомусь із об'єктів критичної інфраструктури, який може бути атакований ворогом. Таких об'єктів у нас є багато, які дуже хоче ворог поцілити. Дивіться, Одещина, там портова інфраструктура і так далі. І агропромисловий сектор. Забувайте, що ворог, окрім паливно-енергетичного сектору, атакує також і продовольчий сектор. Тому потрібно захищати усе, захищати війська, зокрема, ті ПЗРК, які сьогодні є, це теж ну, на озброєнні мається на увазі і мобільних вогневих груп, і інших сил оборони. Це те, що прикриває сьогодні власне той малий ешелон, про який ми зараз вам говоримо. Пане Юрію, хочеться ще трішечки про учорашні тривоги, які лунали переважній більшості регіонів, і з того, що ми вже знаємо станом на сьогодні. Переважна більшість російських ракет була без бойової частини. Про це пише видання Defense Express. Чи можете ви пояснити, що це означає? Все рівно вони слідували до своїх цілей. В чому відмінність? І наскільки небезпечно навіть без бойової частини влучання ракети? Ну, ракета навіть без бойової частини важить там кількасот кілограмів. Треба зрозуміти, що це небезпечно. І навіть ракета, якою збивають цю ракету, теж щось важить. І уламки небезпечні, і ракетне пальне, яке горить, теж небезпечне. Треба це всім розуміти. Ну, я, власне, не маю точної інформації, які саме ракети. Взагалі, повітряні сили менше мають інформації, що вже відбувається на землі, так, коли знаходять уламки певні фахівці, вони їх описують, встановлюють. Зазвичай це працівники поліції, спеціальні підрозділи, які документують власне все залізяче, яке падає вниз, описують, встановлюють тип ракети. Там по двигунах можна безпомилково встановити. Фахівці мають серйозний досвід цього напрямку. Ну саме тому, власне, і ми і раніше, можливо, цього разу не написали так, але записували, що атакують ракетами повітряного базування. Яка це ракета? Х-101, Х-555 чи Х-55 з імітатором, власне, про які писало видання, ну, вже можна встановити безпосередньо по уламках. Але іншого вибору, іншого варіанту немає, як збивати усі. Навіть якщо це якийсь там ракета-приманка, які називають окупанти, так, ну, і треба збивати. Ми не можемо бути впевнені, що це за ракета. Частина летить справжніх, частина летить без бойової частини. То не будемо вже ми гадати. Справжні дані, їх видно просто маркерами на радарі. Ну, тому треба знищувати усі тут без варіантів. Пане Юрію, а ось використання саме таких ракет, на вашу думку, це через брак, чи тому, що Росія хоче запутати нашу систему ППО? Ну, ми з цього і почали розмову, що чим більше засобів повітряного нападу летить, от, власне, шахедів. Імітатори шахедів теж існують, повірте, є літачки, власне, зроблені так, таким дешевим, як то кажуть, гаражним способом, які просто запускають в один кінець. І ну, на радарі його, радар показує його по швидкості, по параметрах польоту, як звичайний шахет, треба по ньому теж відпрацьовувати. Я теж бачив такі моделі, які були, власне, застосовані. Ракети, якщо їх просто улетить вдвічі більше, ну, мають в увазі справжніх, там, 10 справжніх з бойовою частиною і 10 теж справжніх, але без бойової частини. Ну, відповідно, по них треба відпрацьовувати. Відпрацьовувати, як я вже і казав, дефіцитними зенітними керованими ракетами. Це, власне, є оте виснаження ППО, про яке ми з вами говоримо. Перевантаження, його так ще називають, системи протиповітряної оборони, коли летить, там, допустимо, сотня повітряних цілей, треба у них всіх вистрілити, перезарядити системи і так далі. Це все ворог прекрасно розуміє. Ви бачите, в Ізраїлі, коли полетіло величезна кількість ракет, дронів, власне, це і називається перевантаження систем ППО. І ворог це розуміє, і вже, в принципі, вони самі про це написали у своїх пабліках, я вже сьогодні бачу. Пане Юрію, і що стосується південної та східної частини нашої країни, я читаю в оглядачів, у військових, вони зазначають, що за добу кількість прольотів літаків-розвідників зросла. Ось, ну, як зазначається, з відкритих джерел з 1-2 до 7. З приводу нарощування рівня ведення повітряної розвідки ворога, чи фіксуєте ви таке, чи можете таке підтвердити?
Ну, знаєте, я теж дивлюся, що пишуть наші. Ну, я зараз, допустимо, на даний момент не бачу особливо розвідників. В даний момент, що ми з вами розмовляємо, ми бачимо Іл-22 літає, який є літаком ретранслятором. Власне, там з'являється в акваторії Азовського моря часто А-50. Ну і сьогодні, власне, я не бачу розвідників. А у звичайні дні, коли є така потреба у ворога, коли дозволяють погодні умови, то їх може бути і не два, не сім, а одразу 20. Це от, власне, по річці БПЛА різних типів: і Мерлін, Суперкам, Орлани різних модифікацій, Зала і так далі. Цього добра у них достатньо, на жаль. І вони ведуть постійну повітряну розвідку на лінії фронту. Безпілотники — це надзвичайно небезпечна річ, і потрібно чимось збивати. Ну, якщо він летить високо поза зоною досяжності на наших систем ПЗРК, маю на увазі система лог-радіусу дії, ну, ця ціль є складною. Ну, час від часу здається знищувати. Про це повідомляють наші повітряні командування на сході та півдні. Пане Юрію, ну і заключне питання, ще пару хвилин вашого часу у вас вкрадемо. Скажіть, будь ласка, останнім часом слово сполучення «авіаційна коаліція» ну не так часто фігурує в новинних заголовках. Ми розуміємо, що відсутність новин ще не свідчить, що там нічого не відбувається. За останню інформацію, як зараз взаємодіють сторони, чи, можливо, все ж якоюсь новиною поділитись? Ну, бачите, вже створено коаліцію ППО, тому вже на неї більше дивляться. Тому що в нас була танкова коаліція, авіаційна коаліція, тепер коаліція ППО. Звичайно, це от ті формати, які постійно роблять наші союзники, партнери разом з нами, показуючи підтримку в рамках от коаліції держав, які можуть чимось допомогти. І це, власне, публічно видається на простір публічний, так, щоб люди бачили, що підтримка України є. Кожна країна може допомогти тим чи іншим. Хтось системами, хтось підготовкою фахівців, хтось ракетами і так далі. Ну і різними системами. Ви знаєте, що у нас дуже багато систем на озброєнні є. Ну, тому не всі питання, які розглядаються в рамках тих чи інших коаліції і авіаційної, як ви питаєте, зокрема, даються в публічний простір. Коаліції працюють, власне, переговорені процеси між військово-політичним керівництвом, дипломатами, ведуться за зачиненими дверима, зрозуміло. Ну і вже коли готова та чи інша заява, той чи інший пакет допомоги, то тоді вже приймається це рішення про дозований його вихід в публічний простір. От так це все працює, це правильно, для чого там інформувати зайвий раз росіян, що, хто і на яких підставах намагається передавати. Щодо авіаційної коаліції, щодо самої підготовки пілотів, ну, зрештою, поки що інформації нової нема, триває підготовка з інструкторами. Все дедалі краще наші льотчики вже готові до того, щоб перейти в самостійний політ уже на F-16. Ну, а ми знаємо, що треба робити домашні завдання, готувати інфраструктуру для літаків, їхні перебування, укриття і так далі, так далі. Роботи ще дуже багато. Не просто перейти в такий короткий час на західний літак. Ми, Україна, по-перше, стикнулися з такою державою, як Росія. Такого досвіду ні в кого не було, щоб таке протистояння шалене було. Ну і, по-друге, жодна країна в світі так швидко і екстрено не переходила на Patriot, Айріс, Насамс і F-16. Ну, чи танки західного зразка. Ми це робимо і так дуже-дуже прискореними темпами. Тому треба дочекатися, коли це все відбудеться, і ми будемо застосовувати це озброєння. Пане Юрію, дякую. Ми дякуємо вам за терпіння, тому що, можливо, ми часом задаємо питання, які повторюються, але глядачі так само вимагають якихось подробиць, а ви завжди тактовно, толерантно відповідаєте на те, що турбує глядачів. Дякуємо. І бажаю вам і нам, щоб ця ніч була спокійною, щоб ворог дозволив вам відпочити і не летіли шахеди в усі регіони України. Дякуємо вам ще раз. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, зокрема, говорили про українське небо, про те, як його закрити від ворожих ракет та шахедів.